Без роботи і грошей багатодітна родина Дорожків у прифронтовій Тошківці Луганської області ледве зводить кінці з кінцями. Годуються з городу. Соціальні виплати, які їм нещодавно почали виплачувати, мізерні. На одного члена родини вони можуть витратити лише 400 гривень на місяць. Як виживають, бачили наші кореспонденти. У цьому підвалі 8-річний Назар провів безліч ночей. Та навіть тут, на глибині 3 метрів, коли на вулиці розривалися снаряди, тремтіли стіни і сипалася штукатурка. Наслідки видно і зараз. В укриття спускалися усією родиною – батьки та 4 дітей. Вони досі у подробицях пам'ятають, як це було. Тут стояли свічки, тут 2 стулки, і тут матраси лежали. Під час масштабних обстрілів діти до кінця не усвідомлювали, що відбувається, каже мати Анжела Дорожко. А батьки відчували справжній жах. Страх, повніший страх. Ні зв'язку там, нічого немає. І не виходили оттуда. І кушати туди брали, і воду, і відро на всякий случай, і лопату, все. Коли над головами літали снаряди, у будинках не було світла, газу та води. А місцеві мешканці не отримували ніяких виплат. Саме тоді цій багатодітній родині довелося навчитися жити без грошей. Рятував город та домашнє господарство. З капусти мама готовить вкусний борщ, суп. У такі важкі часи багатодітна сім'я отримує стабільну підтримку лише від гуманітарного штабу Ріната Ахметова. Хто б нам ще дав? Куди б ми пішли? Скільки він вже нам передавав продуктів? От на одних нас 6 пакетів. Уже нам є чим жити. Рінату Ахметову велике спасибо. Дай Бог йому здоров'я. Пусть допомагає нам і нашим людям, які нуждаються в його допомогі. За 2 роки роздано більше 8,5 мільйонів наборів виживання. Штаб Ріната Ахметова постійно надає гуманітарну допомогу мирним мешканцям Донбасу по обидва боки лінії зіткнення. Тетяна Блінова, Ростислав Сисоєв, Олександр Шмарьов, Олексій Бува, Сабиття, канал Україна.